Валютна паніка в Україні. Курс гривні падає через загрозу війни. Як спекулянти заробляють на цьому? Порахуємо. В ефірі програма «Гроші». Я Сергій Мальнєв. Вітаю вас і одразу починаємо. Хабар у 600 тисяч доларів та інші найцікавіші скандали і гроші тижня у нашому огляді. Столичні чиновники таки знайшли, на що конче необхідно витратити гроші киян. Звісно ж, на новенькі автівки. Але не для швидкої допомоги чи для шкіл, а для себе, рідних. І на комфорті посадські мужі не економлять. Збираються закупити свіжий гібрид Toyota Highlander із двигуном на 2,5 літра, повним приводом та аж 7 місцями. І, звісно, не простий, а в комплектації – престиж. Тож матиме хромовані рейлінги та шкіряний салон. Вся ця радість вартує майже 1,5 мільйона бюджетних гривень. Захотіли і Toyota Camry – гібриду найдорожчої комплектації Premium Plus. За трохи більше 1 мільйон гривень. Ну і дві простіші Toyota Camry за майже 800 тисяч гривень кожна. А всього ж збираються витратити понад 4 мільйони гривень. А в одну із турфірм на Київщині сьогодні увірвалися спецпризначенці. Бо займалися там не курортним, а шахрайським all-inclusive-ом. Продавали будь-які липові документи для перетину кордону. Фальшиві ковід-сертифікати, ID-картки, довідки, бланки. Піймали і 500 липових печаток. В тому числі посольств і урядів іноземних держав. Шахраї явно талановиті. Спромоглися навіть вносити фейкову інформацію в офіційні реєстри за $250. І бізнес явно ішов на ура, адже їздили затримані на Мазераті. Тепер же можуть провести від 7 до 9 років у в'язниці. І небо в клітинку чекатиме ще й їхніх клієнтів. А тому стражі порядку радять, не купуйте підробні сертифікати. Бо не тільки сядете, але й підставите усю Україну. Якщо правоохоронні органи іноземних держав будуть в великому кількості виявляти підробні сертифікати у громадян України, то буде велике питання до нашої держави. $300 тисяч готівкою. Такий рекордний хабар слідчі ДБР піймали у кабінеті навіть не міністра і не депутата. А у кого б ви думали? У сільського голови. Та села не простого, а золотого. Гостомель – передмістя столиці, курортна зона із прадавніми лісами. Ціласі шматочки землі за лічені кілометри до Києва – просто мрія забудовників. Тож ділки зажадали аж $600 тисяч хабаря. Та перша половина виявилася приманкою правоохоронців. Організували оборудку родичі та довірені особи керівника ОТГ. Вони за $600 тисяч США обіцяли підприємцю вирішити питання про виділення органу місцевого самоврядування понад 1 гектар земельних ділянок лісового фонду. Місцеві активісти повідомляють, пов'язали Романа Скуратівського. Зятя та помічника очільника Гостомеля Юрія Прилипка. А він, ну який збіг, за день до того отримав підозру у ще одному хабарі. І вишенька на торті може бути пов'язаний із третім хабарем. Учасники злочинної групи вимагали від одного з забудовників $45 тисяч США за сприяння у будівництві житлових будинків на землях однієї з ОТГ Київської області, що перебувають на правах оренди у Міноборони. До оборудки був залучений один з керівників місцевої влади. За пролонгацію одного з договорів оренди та передачу в Міноборони ще 2 ділянок він запросив $15 тисяч США. Як вигідно бути головою золотого селища під Києвом? При цьому офіційно Юрій Прилипко не такий вже і багатий. Ну якщо не рахувати 2 неновенькі ленд-крузери. Чого не скажеш про його сім'ю? Донька Надія Скуратівська – дружина того самого затриманого із $300 тисячами. Донедавна була рядовою чиновницею у сільраді. Але дивом розжилася на неймовірні багатства. Маєток на 570 квадратів, 2 штучних озерця, власний сад і спортмайданчик. На території аж іще 4 менші будиночки. А має іще один із будиночків у цьому котеджному містечку. За іронією, поруч із лісом, у спробі забудувати який активісти уже не перший рік звинувачують сім'ю мера.
А в декларації – ювелірка на 1 200 000 гривень. А затриманий чоловік має аж 9 земельних ділянок у Гостомелі. І всі, як на підбір, у ласих ділянках для забудови. Тепер він сидить у СІЗО і може загриміти аж на 12 років із конфіскацією. Любов до шикарних маєтків може погубити і нардепа Сергія Шахова. Ось котеджне містечко «Сонячна долина» під Києвом. За високим парканом та під суворою охороною будинок оточений штучним озером. Належить Інні Журбі. Нардеп сам у соцмережах проговорився. Це його цивільна дружина. От тільки у декларацію її майно не вніс, а за законом мав би. А тому отримав підозру від Офісу генпрокурора за недостовірне декларування. А декларувати там є що. Супутниця життя скромного депутата – ну дуже успішна бізнес-леді. Добудовує іще один маєток у модерновому стилі у тій же Сонячній долині. А ще має, увага, аж 13 квартир у скандальному житловому комплексі «Лейцебський». Зовсім поруч із Києво-Печерською лаврою. 8 паркоміст і 27 земельних ділянок на Київщині аж на 115 гектарів. Що цікаво, Сергій Шахов від супутниці навіть відхрещувався. Мовляв, ніякого спільного господарства немає, тож і декларувати не мусить. Але слідство встановило, вони виховують 3 спільних дітей. Ну як же тут не пов'язаний? Тепер йому загрожує штраф або до 2 років тюрми. А поки одні любителі дорогих маєтків можуть потрапити за грати, інші хочуть навпаки повернутися в Україну. Та ще й одразу у крісло президента. Віктор Янукович бажає оскаржити в окружному адміністративному суді усунення від влади Верховною Радою у 2014 році. Тоді він утік до Росії, де, як подейкують, жив у люксовому маєтку під Москвою. Але депутатка Ольга Совгиря заспокоює – перспективи у втікача нульові. Ніяких позовів суд ще й не отримав, та й за законом він в принципі не може оскаржувати рішення Верховної Ради. Виправдатися жадає і вірний соратник Януковича – колишній міністр доходів та зборів Олександр Клименко, куратор тіньових схем та великий шанувальник маєтків у заповідних зонах із власними зоопарками. Він був у санкційному списку Європейського Союзу через розкрадання бюджетних коштів. Але нещодавно Клименка звідти виключили, бо українські суди не поспішають офіційно його засудити. Скандалом відзначився іще один міністр часів Януковича – Борис Колесников. Тепер у хокеї. Його клуб «Донбас» разом із ще 7 клубами влаштували демарш. Хочуть власну лігу і власний чемпіонат. І це після того, як їх виключили із Федерації хокею за порушення регламенту. Та експерти подейкують, яблуком розбрату стали, звісно ж, гроші. Спонсором Федерації хокею довго була одна із букмекерських компаній. І на ринок захотіла вийти ще одна. Конкуренція Колесникову, вочевидь, не сподобалася, тому й захотів свою лігу зі своїм спонсором. Ну і хоч якийсь позитив. Ціни на пальне урешті хоча б трохи, та й опустилися. Бензин подешевшав у середньому на 68 копійок, а дизель аж на 1 гривню 25 копійок. А от «Автогаз» навпаки не радує. Літр подорожчав уже до понад 19 гривень. Та під ялинку автомобілісти зможуть отримати подарунок – ще більше падіння. Адже нарешті обвалилися ціни на нафту, які до того били рекорд за рекордом – одразу на 10%. І все завдяки, як не дивно, коронавірусу. Новий штам налякав нафтовиків зменшенням попиту на чорне золото. Та й американці кинулися розпродавати власні стратегічні запаси. Зараз січневі контракти на чорне золото вартують 74,5 доларів. Відтак, сподіваємося, із нового року пальне таки подешевше. Падіння гривні. Яким буде курс? Найголовніші новини про ймовірний напад російських військ на Україну. Здається, злякали не стільки самих українців, скільки іноземних інвесторів і спекулянтів. Останні масово кинулись виводити гроші за кордон, тобто рятувати свої мільйони. І перший наслідок – стрибок курсу долара ми всі вже бачимо на табло обмінників – понад 27 гривень за долар. А що далі? Чи буде курс 30? І як це вплине на кожного? Розбиралася Світлана Федик з економічними експертами.
В українських банках та обмінниках небувалий ажіотаж. Українці кинулися масово скуповувати долари. У деяких банках вже навіть не встигають довозити валюту. Невже всі різко побагатшали? Що трапилося? 27,5 гривень – вартість долара у понеділок. За останні два тижні долар виріс на цілу гривню. І це тільки початок, попереджають експерти. Девальвація. І там буде 28, там буде 28,5 і так далі. Тобто курс буде йти до 29. Вслід за доларом виростуть і ціни. Ось, що може здорожчати вже у 2022-му. Ціни зростають на все. І на прикрачування, і на вироби хімічної промисловості. Ну, паливо, класик. Енергія подорожчала. Подорожчала в світі. Ну, ціну на газ всі, напевно, чули. Відповідно, і в цьому році, і в наступному році буде дуже висока інфляція. Щоб хоч якось втримати гривню, Національний банк України наприкінці листопада за один тиждень продав на Міжбанку рекордний об'єм валюти – 630 мільйонів доларів. Що ж так підкосило українську гривню? З одного боку, наш платіжний баланс, який справді трошечки погіршується, бо ростуть ціни на енергоносії, ростуть ціни на сільськогосподарську продукцію. У девальвації гривні є кілька причин. Перша з них – погашення Україною боргів перед виробниками електроенергії з відновлювальних джерел, плюс опалювальний сезон. Ну, самі розумієте, що треба купувати вугілля. Ну, напевно, чули інформацію, що пливуть кораблі з вугіллям. Воно не безкоштовно. Просто якщо б не було такого дефіцитної енергії, бо дефіцита того ж вугілля, то, звичайно, такої девальвації не було. Але на сьогоднішній момент вугілля треба. А вугілля продають тільки за валюту. Наступна причина знецінення гривні – це втеча з країни різних валютних спекулянтів. Якщо офіційною мовою, це називається вихід нерезидентів з ОВДП – з облігацій внутрішньої державної позики. І це є наслідком найголовнішої причини, що зараз б'є по гривні. Це імовірна військова загроза. Останні місяці Росія активно стягує свої війська до кордонів України. Десантно-штурмові війська, бронетанкові війська, тобто там не артилерія, вони не окопи риють, вони якраз туди заводять там бронетехніку, яка може вести наступальні дії. Вже не секрет, що Росія готує повномасштабне вторгнення на територію України. Про це інформують українська та американська розвідки. Росія, підганяючи війська, вона з одного боку забезпечує для себе можливість військової операції, з іншого боку створює інструмент і матеріал для інформаційно-психологічного тиску на Україну і на Захід. І як бачимо, навести страху і паніки вдалося. Можливий напад Росії на Україну налякав іноземних інвесторів, які вкладалися в облігації внутрішньої державної позики. Вони вже почали продавати папери та виводити свої капітали в, так би мовити, безпечне місце. Вони потрошку там почали, скажімо, відмовлятися, скидати ці облігації. Вони почали забирати, тому що вони подивилися на ті заяви, які зробили представники Сполучених Штатів стосовно можливого вторгнення. Тобто вони оцінили ризики. Ризики для них певною мірою зросли. Експерти вважають, що Росія дійсно може реалізувати повномасштабне вторгнення на територію України. Судячи по тим силам і засобам, які Росія сконцентрувала на кордонах України, ці ризики більш ніж серйозні. Росія дійсно готує ударне групування. При цьому, підкреслює експерт, нападе Росія чи ні, залежить не в останню чергу від того, як багато проблем буде всередині нашої країни і як ми будемо з ними справлятися. Концентрація Росії у військ – це лише один з інструментів, якими Росія розхитує Україну. Задіяти вона його зможе тільки у випадку, якщо будуть внутрішні конфлікти всередині, якщо буде дестабілізація ситуації, накладання декількох криз – політичної, економічної, енергетичної, сьогодні пінологічної – вони можуть викликати цей ідеальний шторм, яким Росія спробує скористатися. Тому загрози реальні. У найгіршому випадку, прогнозують експерти, курс долара справді може бути 30 і навіть більше гривень. І це буде, звісно, катастрофою для економіки. Втім, якщо прогнози щодо війни справдяться, вочевидь, вже не курс буде нашою головною проблемою. Собачий бізнес. Собака, навіть така поганою, не буває. Бувають погані хазяїни. Це дуже добре ілюструє історія з містечка під Києвом, мешканці якого вже не перший рік буквально волають про допомогу. Але хто їх тероризує? Небезпечні собаки чи більше їх власники, які роблять на чотирилапих непоганий бізнес? Розбирався Олександр Іваницький. Це село Княжичі, неподалік від Києва.
Тетяна Петракова ніяк не може зібратися з думками, аби розповісти нам, що сталося тут два дні тому. Я навіть не пам'ятаю, тому що я просто теряла свідомість. Вона разом із знайомою вигулювала свого собаку. Грета, так звуть вівчарку, підійшла до цих воріт, за якими, як виявилося, теж мешкають четверолапі. Виходить, що коли вона сюди підійшла, першим був укус у задню лапу. Собака зміг достати до задньої лапи та затягнув задню лапу. Так, один собака з-під воріт міцно вхопив вівчарку за лапу. Вівчарка – сильна бойова порода собак. Але тут вона виявилася безсилою. У наступний момент інший собака, яка там же зачепила її за передню лапу і затягнула цілком під ворота. Собака опинився у зубах двох величезних бойових тварин. Це були тибетські мастіфи. Одна з найсильніших та найнебезпечніших порід у світі. Її кілька тисяч років тому вивели у Тибеті, аби охороняти території монастирів та стада овець від вовків та грабіжників. Жінки почали тягнути собаку на себе. Я тримала голову німецької вівчарки. Ось у мене укуси. І за допомогою сусіда, який вибіг на вулицю із залізним прутом, їм вдалося відбити вівчарку та відвести до ветлікарні. Тетяна ледве стримує сльози, згадуючи, що сталося з її Гретою. Дворазовим чемпіоном України, чемпіоном Угорщини та Румунії. Просто чоловіком поклали собаку і поїхали до лікарні, де їй просто прийшлося ампутувати ногу. Тетяна переконує, зачепити бойовим псам її собаку дозволила занадто велика щілина під воротами маєтку. Вони цього разу, на жаль, висунули більш морду і наполовину вилізли з цих воріт. А нещасний випадок з її Гретою підняв проблему, про яку місцеві говорять вже 10 років. Були неодноразові випадки, що ці собаки видиралися наружу і кидалися на людей. Були постраждали, щонайменше, я пам'ятаю, 2 таких випадки. Мешканці Княжичі розповідають жахливі речі. Вона їх не кормить, там місяць раз на тиждень максимум. І вони по принципу найслабшого з'їдають, ну і без шуток. У власниці цього маєтку у Княжичах, Олена Осипенко, є ще одна оселя неподалік, у Броварах. Там вона теж тримає собак бойових порід. І нещодавно її сусіди написали на неї колективну скаргу у поліцію. На території знаходяться собаки небезпечних порід. У різні періоди кількість собак бувала до 30 голів. Ми не можемо спокійно ходити вулицями, перебувати у себе на подвір'ї. У небезпеці знаходяться наші діти. Поруч школа номер 3. Собаки не мають належного утримання, постійно голодні та поїдають один одного в прямому сенсі. Невже поруч з будинками, де живуть люди та гуляють діти, живуть величезні бойові собаки, яких вчасно не годують та які можуть вибиратися на вулицю, коли захочуть? Ми зустрілися з власницею мастифів та каникорсів Оленою Осипенко. Це дівчинка, тибетський мастіф. Це хлопчик, Кане Корса. Йому 1.5 роки. Олена каже, так, вона вже більше 10 років розводить собак. В цьому році в мене було 2 виводка цуценят. Я продала. У мене є собаки в Бельгії, в мене брав Китай у минулому році. Називає ціни на її породистих цуценят. У моєму розпліднику 1000-1200 євро. Але інцидент з овчаркою Тетяни, якій її мастіфи відгризли лапу, описує по-своєму. Моє предположення. Моє припущення, що собака гуляв без повіття, гуляв в темний час доби. Гуляла в темне время суток. Жінка стверджує, Грета наблизилась до воріт впритул. І саме тому стала жертвою мастифів, які просто охороняли територію. Чому собака так довго там знаходився, що тібети змогли його взяти за ногу та зафіксувати? Для мене також незрозуміло. Те, що її собаки можуть пролізти під воротами, категорично відкидає. Вівчарка туди голову не засуне, не говорячи вже, що тібет, який важить 80 кілограмів, зможе звідтіля вийти. Щодо колективної скарги її сусідів у Броварах, каже, все брехня. Сусіди на неї наговорюють. Вона тримає собак за високим парканом, і вибратися вони на волю не можуть. Якщо хтось когось вкусив, викликається наряд поліції. Все це фіксується.
Просто так писати про те, що мої собаки бігають і когось кусають, я вважаю це наклепом. А як вона часто годує собак? Питаю я жінку. По європейській системі годування у мене стоять 40-літрові ємності, в які раз на тиждень завозиться корм. Відкритий гараж, там стоять дві ємності, в які насипаний корм. Про те, що її собаки їдять одна одну від голоду, каже, що таке просто неможливо. Навіть вона буде голодна. Собака, навіть якщо він голодний, не будуть вони їсти одна одну. Це не та тварина. Я показую Олені відео, яке відзняли її сусіди. На ньому санітари швидкої нібито вивозять з її маєтку у Княжичах покусану собаками людину. Ви уявляєте собі, що людині стало погано і приїхала швидка? Ні, звичайно, це був робітник, був інфаркт, його забрала швидка. Але чого тоді люди сидять на паркані так, нібито втекли від якоїсь небезпеки? Ми зв'язалися з головою Кінологічного союзу України Георгієм Оніщенко та попросили прокоментувати ситуацію. І виявилося, що у кінологів до Олени теж є претензії. Похитила, скажімо так, от печать у експерта іностранця. Ага. І наставила штампи там, проштампувала дипломи, якісь документи, справки. Скажіть, для того, щоб отримати незаконним путем звання експерта. У Кінологічному союзі, каже Георгій Оніщенко, готуються до жорстких санкцій проти Олени Осипенко. Я думаю, що будемо розглядати на президіумі і лишимо її взагалі можливості займатися в КСУ, в нашій організації, з відведенням собак. А це означає, що продавати собак без документів КСУ жінка більше не зможе. Відреагувала на інцидент з собакою Тетяни Петракової і поліція. І на власницю саме цих двох мастифів було складено адміністративний протокол. Це частина 3 статті 154 щодо неналежного утримання собак та котів. І наразі їй загрожує, по-перше, штраф – це від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів. Буде суд, який, крім іншого, згідно закону щодо жорсткого поводження з тваринами, теж може стати на заваді планам Олени Осипенко вирощувати та продавати собак. Тварини можуть бути вилучені у власниці, якщо так вирішить суд. Отже, розведення породистих собак, тим більше бойової породи, це не тільки неабияке задоволення та цікавий бізнес. Це ще і відповідальність. І власниці цих мастифів треба буде довести, що вона з нею справляється. Справа до Хантера Святогора. Напевно, ви чули про цього чоловіка, або навіть, на жаль, бачили, що він робив. Киянин Олексій Святогор – скандальний убивця собак. Цими днями знову потрапив у стрічки новин. Олексій Святогор називає себе адвокатом і, тільки вдумайтесь, зоозахисником. Він співзасновник спілки журналістів «Докхантерів», яку Міністерство юстиції заборонило. І саме цей чоловік займається жорстоким і масовим знищенням безпритульних тварин. Особисто я думаю, штук 500. Він не лише відкрито зізнається у тому, що змушує вмирати у муках тисячі безпритульних собак, але і пропагує це. Доводиться займатися очисткою вулиць від безпритульних собак. Шлюху обмитруєння. Так само, як комунальники троє чурів. Кілька років тому зусиллями зоозахисників, тварин та волонтерів проти шкуродера порушили кримінальне провадження. Його звинуватили у пропаганді культу насильства і жорстокості. У залі суду підозрюваний провинен не визнав, натомість порівняв живих тварин із меблями. Це не йде ні в які ворота. Це те ж саме, як казати, там, любов стінців. На нього вдягли кайданки і запроторили на 2 місяці до СІЗО. Утім, на цьому радощі волонтерів та зоозахисників закінчилися. На початку цього року Шевченківський районний суд Києва живодера виправдав. У рішенні суддя зазначила, мовляв, репліки Докхантера є усними творами, а за це у статтях, за якими його звинувачують, кримінальна відповідальність не передбачена. 2 роки йшло слідство, і ще 2 роки йшов суд. Тобто 4 роки титанічної роботи активістів, правозахисників, юристів суддя Оксана Голуб просто помножила на нуль і виправдала Святогора. Сьогодні апеляційний суд виправдання для Докхантера Святогора підтвердив. Мовляв,
сторона обвинувачення про вину Шкуродера доводила недостатньо переконливо. Чи будуть оскаржувати рішення апеляції і в касаційному суді, у прокуратурі ще не вирішили. Докантер Олексій Святогор покарання уникнув, йому загрожували 5 років за ґратами. Утім, увесь цей час він на свободі, і одному Богу відомо, скільки ще собак за цей час він встиг отруїти. Він лідер докантерів. Він розпочав цей рух. Вони небезпечні не тільки для тварин, вони небезпечні для суспільства. Адже психологи твердять, усі серійні вбивці починали із вбивства тварин. Нагадаємо, кілька років тому за жорстоке поводження із тваринами в Україні ввели кримінальну відповідальність. А влітку цього року ще більше, підтягуючи українські закони до європейських, взагалі заборонили винищування безпритульних тварин з метою регулювання їхньої чисельності. Бити, вбивати, отруювати чи калічити тварин тепер не можна. Браконьєри за примусом. Одна мажорня на модних лодках. Скільки треба платити рибінспекції? Нелегальні мільйони та елітні маєтки. І пресинг місцевих мешканців. Страшна правда про життя в страхоліссі. Рибалка для обраних. За кілька хвилин. Браконьєри за примусом. Десятиліттями в Україні працюють різні напівкримінальні бізнеси, і кожна влада обіцяє їх побороти. Втім, часто лише очолює. Наприклад, візьмемо браконьєрів. Ми дізналися, скільки і кому вони мають платити за нелегальний промисел. І найголовніше, покажемо, як деякі представники системи умисно не дають рибалкам можливості працювати легально. Бо ж якщо легально, то за що будуть жити здирники і хабарники? Рибалка для обраних, як кругова порука, допомогла захопити величезне київське водосховище. Ще 10 років тому Страхолісся залишалось непримітним селищем, де місцеві мешканці займались рибним промислом. Там є доволі багато багатих людей, які вирішили, я кажу, захопити весь берег в селі Страхолісся. Тому вони почали працювати проти того, щоб рибалок, які працюють на законній підставі, маючи певні дозволи, все те інше, їх вирішили просто якимось чином вижити і знищити. З руками ласі ділянки біля Київського моря почали масово скуповувати. І з висоти видно, як на місці колись відкритого берега виросли шикарні маєтки. У мене питання, звідки у полковника поліції, міліції за 2 роки він собі вистроїв? Квадратів 400, 600. Звідки у пана поліцейського такі статки? Сергій Прокупенко – підприємець. Раніше займався промисловою ловлею риби в Страхоліссі. Привозить нас до особняка, який можна побачити тільки з води. Мовляв, його власник обіцяв взагалі закрити місцевим доступ до води. Він назначає тут начальників райвідділів, рішає, кому бить, кому не бить. Влиятельна особа. Дуже. Цих два будинки належать колишньому полковнику МВС із управління по боротьбі з економічною злочинністю. Поряд свій причал, штучна гавань і вихід у відкрите Київське море. Причому я вважаю, що він тут начальників райвідділів поназначав на роботу. І вони йому це все строїли три роки підряд. За посади строїли йому оцю дачу. Бізнесмени собі не можуть це дозволити. Мінти можуть дозволити. Зі слів Сергія, відколи в Страхоліссі з'явилися нові хазяїни, для місцевих мешканців закінчилось спокійне життя. Наприклад, на початку літа до сім'ї Прокопенків увірвалась поліція. Вони вже побили окна, вікна ці побили наші, і вже залізли з автоматами в касках у дом. І почали все шманати, все викидати. Потім я вийшла в двір, бачу, чоловіка привели в наручниках. Вони йому побачили, що гроші там. Взяли йому, пирснули балончика, вивели його на вулицю. Ну, типу, кажу, умийтесь. А потім ці гроші вони вкрали. І скільки? 15 тисяч було. Обшуки пройшли іще в декількох людей, які рибалять в цих водах. Їх звинуватили у браконьєрстві. Хоча під час обшуків поліція не знайшла риби у сім'ї Прокупенків, яку б зловили під час нересту. Сама ж Наталія розказує, що поліція забрала сімейні гроші, які навіть не вказали у протоколі як вилучений речовий доказ. А потім у мене ще питають, у вас є в сейфі гроші? Кажу, є, бо я дитині збирала на учобу. А потім він бере ці гроші. Оце каже вам,
А це мені. 15 тисяч, які забрали, вони в протоколі не вказані. Не вказані. Так само ці 4 тисячі десь вони забрали доларів. То ну, вони просто їх украли. Долари ніхто так і не повернув. Конфіскували у людей лодки, які у той час були не на воді, а в дворах, на березі. Їх забрали на штрафмайданчик, де вони стоять і до сьогодні. 3 червня це був ще на той час нерест, тому їх звинуватили в тому, що вони начебто рибачили в нерест. Але жодних доказів не знайшли. Потім вони що зробили? Вони, значить, одного з людей там заставили, щоб він з ними десь там поплив на воді, заставили його, щоб він кидав сітки, той відмовився, його побили, взяли іншого, той, який побачив, що його побили, значить, погодився, кинув ці сітки. Потім вони привезли свою рибу, яка виявилася з Канівського водосховища. Справді, у відповіді адвокату від Інституту рибного господарства йдеться, що поліція під час експертизи не вимагала встановлювати місце вилову риби. Але в самому ж інституті зазначають, екземпляри риби для дослідження є ідентичними рибі, яка виловлюється в акваторії Канівського водосховища. А це майже за 250 кілометрів від Страхолісся. Місцеві такі раптові облави пов'язують із корупцією, як у місцевій поліції, яка відстоює інтереси заможних мешканців села, так і у самому Держагентстві рибного господарства. І тепер кажуть, давайте штуку баксів і ідіть працюйте в чорну. Штуку баксів треба ментам дати, штуку баксів треба рибному патрулю дати, 500 доларів екологічної інспекції, щоб вона не волнувалася. Не хочуть, щоб ми в білу працювали. Менше ж ловить риби не стали, ви розумієте? Заставляють людей в чорну працювати. Є два варіанти. Або всіх посадить. Ну, вони кажуть, ви от були затримання весною, кажуть, ми вам порішаємо там, давайте нам 1030 доларів і 50 на 50 будемо працювати. Вас трогати, чіпати ніхто вас не буде. У адвоката постанова суду про повернення майна. Але на територію штрафмайданчика нас навіть не впускають. Жодних розмов. Викликаємо поліцію. Сама ж власниця лодок пояснює, що їй пропонують вирішити питання грошима. Кажу, так в мене ж все викрали вже. Ви забрали в мене все. Чим я буду з вами рішати? От в мене вже нема. Хлопці позабирали лодки звідси, побрали кредити, теж понасчитували їм цифри. Стоїть дві лодки. Що в нього, що в мене? Мені 100 гривень день. Рахують. Плюс евакуатор. За кожну лодку 3,5 тисячі. За півроку, поки лодки стоять десь у закутках цього великого штрафмайданчика, Олені нарахували майже 30 тисяч гривень боргу за начебто зберігання конфіскованого майна. Нарешті приїжджає поліція. Є два рішення суду про повернення вилученого майна людям. І так само постанова слідчого про те, що майно повинно бути безоплатно повернуто. От. Ми захотіли зайти його забрати, охоронець нас не впускає. От. Каже, що прийде директор. Директора немає. Згодом в зеленій курці з'являється директор штрафмайданчика і заходить на територію, навіть не реагуючи на поліцію. Зупиніться, будь ласка. Вийдіть сюди. Бачите, вони не реагують. Що не ж без коментарів? Бачите? Перед нами зачиняють двері. Документи про законну діяльність цього штрафмайданчика чоловік відмовився показувати. На цьому відео він повертає майно ще одному рибалці вже за гроші. Не дає жодних квитанцій, хоча це спеціальний майданчик зберігання речових доказів МВС. Можна заплатити готівкою в кишеню або на карточку. На карточку будете? Да. Яку вам лише карточку? Наверно, Альфа. У цей час поліція повертається до нас без жодних новин. Майно не віддадуть, а вони лише патрульні. Хочете, пишіть заяву. Подзвонили і слідчому, який, власне, і видав постанову повернути майно безплатно. Реєструйте, розстрілюйте, чому відмовляють. Моя постанова виніс, а там штрафмайданчик, тому що не збирається, чому не відмовляють. Ми подзвонили і власнику цього маєтку. Ним виявився колишній полковник поліції з управління по боротьбі з економічною злочинністю Горчанюк Сергій. Я телефоном не знаю, з ким спілкуюсь, розумієте? Перед вами. І наша розмова зараз йде по запису. А я можу представитися ким завгодно, так чи ні? Ну ви ж представилися як Сергій Горчанюк, правильно? По закону можна звернутися до національної поліції. Є вам куча служб, пишете туди заяву, звертаєтесь і приїжджаєте. Конфісковані лодки людям вкотре не повернули, попри законні рішення суду і постанову самого слідчого.
Деталі цієї справи розкажемо в наступному сюжеті. А також, чому на Київському морі тепер на рибалку виходять лише обрані, та скільки коштує порибалити без жодних заборон. Корупція вічного мера. Чим неспокійніше в Києві на владному Олімпі, тим краще живеться чиновникам на місцях. До них просто немає діла нікому, окрім самих місцевих мешканців. Тож можна далі продовжувати дерибанити землю і відмивати мільйони на будівництві. Прикладів цьому безліч. Але цей унікальний – про мера з 20-річним стажем і його досягнення. Далі. Маленьке містечко – великі гроші. Це Ладижин на Вінниччині. Та на відміну від схожих міст, тут проблем із бюджетними коштами немає. Грошей повно, бо працюють кілька величезних підприємств, які поповнюють бюджет. Та особливий Ладижин і тим, що у руля вже два десятиліття одна людина. Ми з ним майже зустрілися. Шукаємо Валерія Івановича Коломійцева. Ага, а ви його заступник чи ви? Ні, я Валера. Валерій Коломійцев з 2001 року не полишає крісла мера. Колишній регіонал відстояв своє місце під сонцем і після Майдану. Та ладижинські активісти цьому не дуже раді, мовляв, значна частина бюджетних коштів йде не на потреби громади. Останній от акт аудиторської перевірки, який ми ініціювали, він показав, що фінансові порушення щодо незаконної фінансування діяльності комунальних підприємств складали там 30 мільйонів гривень, 7,8 мільйона гривень – це завищення кошторисів при капітальних видатках. Традиційне джерело тіньових грошей – будівництво. І тут в Ладижині є де розгулятися. Влада аж за 35 мільйонів гривень взялася перебудувати центральну площу. Щоправда, архітектори вважають таку реконструкцію пустою справою. Замість сучасного, цікавого і зручного простору місто отримало те саме – нераціональне, з урбаністичного погляду, лише з новою плиткою. 8 тисяч квадратних метрів – це ж розпечене сонцем вліто. Ну, воно не зовсім потрібне для використання саме в таких масштабах. Тобто, що його не переробили, а от як було, просто перестелили. Дивує, що під час тендеру чомусь обрали фірму, яка запропонувала більшу суму за реконструкцію площі. Іншу товку дискваліфікували. Це не доводить факт корупції, але й не виключає його. Напряму переможець тендеру ТОВ «Промагробуд-Р» із ладижинською владою не пов'язаний. Тож, може, на цьому будівництві обійшлося без поганих сюрпризів. Але ні. Із початком робіт в центрі ладижинці побачили – на площі замість заявленої в проєкті найкращої в світі клінкерної німецької бруківки зовсім іншу – сумського виробництва. Міцність плитки – німецька М800, сумська плитка – М600, якщо друга категорія якості – М450. Після розголосу все переписали. Кількість клінкерної плитки зменшили, натомість додали іншу, без зазначення виробника. Тож матеріалів з гіршими показниками побільшало, але сума витрат не зменшилася. Вони ще збільшили вартість цієї плитки ще на 3,5 мільйони, але забрали половину німецької плитки. Замінити матеріал на гірший – такий спосіб відмивання грошей на будівництві фахівці називають одним із основних. Не можна змінювати, погіршувати якість виконання робіт, замінюючи якісь матеріали, які були передбачені технічним завданням і проектно-кошторисною документацією. Звісно, що цього робити не можна, і це може вважатися порушенням. Скандальним в Ладижині є і земельне питання. У 2008 році мер із заступником підписали акти на 22 земельні ділянки біля Південного Бугу без рішення міськради. Слідство встановило, відкрило кримінальну справу. Сроки закінчились притягнення, тому що прокуратура свідомо затягнула розгляд цієї справи. В результаті підозри не були пред'явлені. Та висновків мер не зробив. І влада знову віджимає землю навіть у ветеранів АТО. Кілька військових вирішили створити СТО, щоб ті, хто повертаються з війни, мали робочі місця. Тож знайшли вільні ділянки. Але їм відмовили з припискою, що будувати тут не можна. Та, схоже, не для всіх. Вияснилось, що ці земельні ділянки були надані, включаючи депутату міської ради, і продані іншій особі.
І от інша особа тут проводить будівництво. Частний підприємець, ну, не прямий родич, але, наскільки мені відомо, кум дочки мера. Сам мер від дерибану землі відхрещується. Його ми застали вдома. Спілкувався Валерій Іванович з нами через вікно другого поверху. А я хто такий? А ви міський голова? А я яке маю відношення до міської ради? От тільки депутатська більшість місцевій раді за політичною силою саме міського голови, що в коаліції з іншими партіями. А ім'я мерської доньки засвітилося не лише в земельному питанні. Їй належить 50% у медичній клініці, яка єдина з трьох приватних закладів, що існують в місті, отримала тендер на проведення ковідних аналізів. По тендерних закупівлях ця структура отримала десь на суму 2,6 мільйона гривень, 14 тендерних закупівель було проведено. Мер із 20-річним стажем переконує, що і тут він ні при чому. На цю тему не знаю. Я керую тендерами, це питання не до мене. Це тендерний комітет, якщо він проводив цей тендер. Та одну ініціативу, до якої точно причетний Коломійцев, ми знайшли. Міський голова виступив з ініціативою побудувати неподалік Ладижина стрілецьке поле. У нас таких, ще майстрів спорту немає, будуть ось на грані, як говорить, виступають, але кандидати стрілюють одне два очка. На Україні входять, бувають, стріляють. У Ладижинському відділі спорту нам розказали, що будуватимуть за спонсорські кошти. Але хто саме взявся це фінансувати – таємниця. Чому спонсори зацікавлені в цьому об'єкті? Що це за спонсори такі? Добре, ні по телефону не будете розмовляти з цього приводу. Якщо хочете, то такі тільки не можу сказати нічого. Об'єкт є об'єкт, проходить всякі процедури. І хоч начальник спортивного відомства наполягає, що проект надзвичайно масштабного, більше кілометра в довжину стрільбища на стадії розробки документів, насправді на землі вже є споруди. Для занять стрільбою, спортивна стрільба, така стрільба поліцейських, військових, на угоди між військоматами, військовими частинами. Навіщо ж Коломійцеву стрільбище і до чого він тут взагалі? Виявляється, до свого затяжного мерства Валерій Іванович продавав зброю, керував цілою мережею магазинів «Байкал Вест». У засновниках цього вже не працюючого підприємства був російський Іжевський механічний завод, що випускав зброю. Але це не проста робота, а покликання мера. Ми знайшли інформацію про 20 зареєстрованих одиниць зброї у мера. А сам очільник Ладижина є чемпіоном України з високоточної стрільби. А власне хобі треба розвивати. Карантинна чорна п'ятниця. Кадрам з американських магазинів українські можуть хіба що позаздрити. Чорна п'ятниця цього року у нас проходить мало того, що на фоні жорстких карантинних обмежень, так ще й під акомпанемент галасу про ймовірний напад Росії. І хоч оптимізму і бажання витрачати гроші все це не додає, купують у дні шалених знижок все ж більше звичайного. Чим же заманюють нас продавці в магазинах і навіть на ринках? І чи справді це вигідно? Перевірила Єва Ніколашвілі. Довжелезні черги у магазини. Чорна п'ятниця, попри ковід і карантин, гучно пройшлася світом. Розпродаж зі знижками до 90% приваблюють всіх. Найбільше – в Сполучених Штатах. Магазини тут в чорний день відкриваються о 5 ранку, а черги починають збиратися ще з ночі. А що ж в Україні? Можна сказати, що в процесі цієї черги в Америці вже наростає агресія. А наші ще стоять і думають, скільки я витрачу, чого я хочу. На них потім вплинуть. З кожним роком чорна п'ятниця в Україні набирає все більше обертів. Люди чекають на знижки, але часто тих самих знижок насправді немає. В Україні є деякі акції, які дуже прибуткові, є якийсь смисл купувати. Але не всі товари і, на жаль, не всі продавці так роблять. Більшість, на жаль, більшість все-таки обманюють споживачів та продають по завищеним цінам або ціни, які не дуже відрізняються від тих, що були раніше, до акцій. Ще одна біда для українців. Чорна п'ятниця вже другий рік поспіль карантинна. Для тих, хто не має ковід-сертифікатів, магазини під замком. Втім, чи багатьох це спиняє в гонитві за знижками,
Йдемо в торговий центр перевірити особисто. На вулиці П'ятниця, 16:00. Жовна п'ятниця в самому розпаді, але в ТРЦ насправді не так багато людей і знижки не такі великі. Більшість магазинів пропонують невеликі знижки в 10 або 20%. Насправді в сезонні розпродажі вони, здається, навіть більші. Хоча в деяких магазинах є окремі товари вже із більш суттєвими акціями. 30%, якщо є такі ось. Якщо жовті, це 50%. Для наших камерних українських брендів справді складно зробити великі знижки, оскільки колекції маленькі, тиражування маленьке. Звичайно, витрати йдуть великі на те, щоб цю колекцію реалізувати та утримувати увесь штат. Тому маленькі бренди, вони не можуть собі дозволити великі знижки. Їхня фінансова модель просто не витримає. Найвигіднішими покупками в Чорну п'ятницю залишається покупка електроніки. Але тут потрібно бути обережними. Яскраві – до мінус 70%. Зазвичай – маніпуляція. Мінус 77%. Так, 77%. Якісь теплі там на 12 хвилин були в Москві, оригінальні, які коштували там 1800. Холодильник як коштував 14 тисяч, так він і коштує, тільки знижка на нього 60%. А я ж та знаю, що я його купив 2 роки тому за 14 тисяч. Він і зараз 14 тисяч. У мене питання. Тільки це ж стара модель, яка на 14 тисяч коштує. У цей період бренди найбільше заробляють грошей. Дуже багато пройшло рекламних різних акцій, різних рухів, щоб склалася думка про Чорну п'ятницю як найкращий день у році. І нині по українським торговим центрам важко сказати, що це найкращий день в році. Очевидно, що головна причина низької відвідуваності – заборона відвідувати ТРЦ людям без ковід-сертифікатів. У кожному магазині просять пред'явити карантинний документ. Інша справа – ринки. Тут без сертифікатів, та й і без масок. Але чи є Чорна п'ятниця на ринку? Подивимось. Заходимо міряти чоловічий костюм. Заходьте, будь ласка. Вартість костюму – 2800 гривень. Сходу нам готові його віддати за 2500. Але ми не здаємося. Торгуємося далі. Дівчинка, слухайте. Дівчинко, слухайте. Цей костюм я вам за 2000 віддам. Через те, що у нас сьогодні Чорна п'ятниця. Цей костюм хороший, турецький. 2800 взагалі такий костюм коштує. Непогано. Невже дійсно Чорна п'ятниця? Йдемо далі. Більше не можу, нічого. На ринку така Чорна п'ятниця щодня. Тут і знижку зроблять, і одяг під вас підберуть. Які вам дати? Песочко. Ні, дівчинка, ви елітку міряєте, ви не нормально. Чорна п'ятниця насправді вигідна всім. В ідеальному варіанті – там, де немає обману, тобто поки не в Україні. Люди отримують знижки, ну а бренди можуть позбутися старих товарів, пояснюють експерти. У цей період бренди та підприємці можуть реалізувати свою колекцію. Усі залишки за весь рік. Це добре для підприємців. І також познайомити зі своїм брендом покупців, на яких вони працюють, або ж захопити трохи більше аудиторії. Зазвичай в Чорну п'ятницю виторг у магазинах збільшується в 3-4 рази. Навіть минулого року, вже у ковідну епоху, мережі добрали плюс 320% до звичайної щоденної каси. Гадаємо, і цьогоріч буде не сильно гірше. Втім, наскільки саме збагатилися вони цього року, маркети ще рахують.